Розрахуватися в магазинах або оплатити послуги в тимчасово окупованому Мелітополі з 1 січня можливо буде тільки в карбованцях. Відповідні листівки отримали мешканці міста. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном повідомила Ганна Бут. Українські гривні окупаційна влада примусово виводить із обігу. Ринкові жіночки, які такі не дуже свідомі, то вони взагалі не хочуть гривну брати. І говорять про те, що Росія тут навсігда. Продукти все втридороги і дуже неякісне. І дуже важко купити, тому що воно миттєво десь розходиться. Ну і ціни, ви самі знаєте, що просто захмарні. Карточкою ніде не розрахуєшся. А таких коштів також не хочуть брати гривну. Ну, тобто ситуація дуже близька до гуманітарної катастрофи. Дітей, які навчаються онлайн в українських школах, батьки переховують, каже Ганна Бут. Переховувати дітей, які вчаться у нас онлайн, тобто ми на підконтрольній території, а вони у нас онлайн вчаться, вони не мають навіть права говорити, що діти вчаться в українській школі, бо такі діти будуть одразу фільтраційні табори в Крим і в Росію. Колаборанти показують нові речі, які купують за такі важкі гроші, такі огидні, знаєте, рашистські. Вони получають зарплатню і 100 тисяч рублів, і 60 тисяч рублів. А ті наші освітяни, які не сколаборували, місяцями чекають зарплатні.